Цього року в Україні збільшили розмір аліментів на дітей. Про ситуацію з платниками та неплатниками аліментів у Пирятині знає Альона Гуленко. Ситуація із виплатою аліментів в Україні складна. Більшість боржників, в основному чоловіки, не допомагають в утриманні дитини роками. Зміни в законодавстві покликані вирішити це питання. Дуже часто звертаються громадяни з питань сімейного законодавства. І найактуальнішими серед цих питань є порядок стягнення аліментів, зміна їх розміру та притягнення до відповідальності осіб, котрі ухиляються від сплати аліментів. Починаючи з 1 січня 2019 року, змінився розмір аліментів, тобто змінився прожитковий мінімум на дитину, і відповідно зросли суми аліментів. Отже, для діток віком до 6 років встановлено прожитковий мінімум 1626 гривень. Це означає, що розмір аліментів має бути не менше 50% цієї суми. На даний час це становить 813 гривень. Якщо ж дитинка досягла вже 6-річного віку і аж до досягнення неї 18-річчя, аліменти прожитковий мінімум встановлений у сумі 2027 гривень. Тобто, відповідно до закону, розмір аліментів не може бути меншим, ніж 1013 гривень 50 копійок на дитинку такого віку. Призначення аліментів відбувається судом. Також існує порядок стягнення частини доходу боржника, тобто особи, з якої стягуються аліменти. На даний час встановлені частинки від доходу для дітей віком, для однієї дитини – це 1/4 від доходу боржника, для двох діток – 1/3, для трьох та більше дітей – 1/2 від всіх доходів особи, котра повинна сплачувати аліменти. Для тих, хто досі жартує з вогнем, держава впровадила такі санкції. Починаючи з минулого року, відбулися зміни до законодавства про стягнення аліментів і передбачено ряд нових санкцій. Отже, для осіб, котрі ухиляються від сплати аліментів або мають заборгованість, передбачено позбавлення права керування транспортними засобами, позбавлення права полювання, також позбавлення права перетину кордону України. Якщо ж особа внесена до єдиного реєстру боржників, до неї будуть застосовані саме ці санкції. Відповідно ж, існує і кримінальна відповідальність. До осіб, котрі ухиляються уже злісно від сплати аліментів, особа, на користь якої стягуються ці кошти, може звернутися до органів поліції з відповідною заявою та отримати постанову про відкриття провадження, відповідно до якої буде притягнено боржника до відповідальності кримінальної. У зв'язку зі змінами там можуть бути і умовний термін покарання передбачений, і громадські роботи чи виправні, з коштів яких буде стягуватися і компенсуватимуться заборгованість по аліментах. Несплата аліментів – одне з найрозповсюдженіших правопорушень в нашій державі, зокрема і в Пирятині. Протягом 2018 року у відділі перебувало 619 виконавчих проваджень щодо стягнення заборгованості по аліментах. Протягом даного періоду відділом державним виконавцям було завершено 98 виконавчих проваджень на підставі частини 1 статті 37 та частини 9 статті 39. Тобі ж частина 1 статті 37 – це надійшли письмові заяви стягувачів, які прохали повернути дане виконавче провадження без виконання і претензій по заборгованості по аліментах вони не мають. І пункт 9 частини 1 статті 39 – це фактичне виконання даного виконавчого провадження, тобі ж дитині виповнилось 18 років, чи деякі, виконавчі документи не тільки до повноліття дитини, але й на період навчання до 23 років. Це тобі ж борг відсутній, дане провадження перебувало постійно на бухгалтерії і відраховувалося з підприємства. Традиційно більшість боржників – чоловіки. У нас на виконанні перебувають в основному боржниками є батьки, але чоловіки, але є 5 виконавчих проваджень, де боржниками є саме жінки.
на користь чоловіків або будинків там інтернату чи якихось навчальних заходів, де перебувають дані діти. Для отримання аліментів необхідно звернутися до суду. До речі, у таких справах судовий збір не стягується. Суд виносить рішення. На підставі цього рішення стягувач бере, звертається до суду, бере виконавчий лист чи судовий наказ. Потім з цим судовим наказом чи виконавчим листом звертається до виконавчої служби. Пише заяву, і ми тоді відкриваємо дане виконавче провадження щодо стягнення аліментів. Також є такі випадки, що стягувач знає, припустимо, де працює боржник, колишній чоловік чи колишня жінка, яка буде боржником по даному виконавчому провадженню. Він в порядку 7 статті Закону України про виконавче провадження може самостійно звернутися до бухгалтерії підприємства, де працює даний боржник, і подати цей виконавчий документ напряму до бухгалтерії підприємства. І тоді це стягнення буде проводитися напряму, не через виконавчу службу, ми відношення до цього стягнення. Якщо ж відповідач не працює чи вам невідоме його місце роботи, рішення суду потрапляє до виконавчої служби. Тут роблять запити в пенсійний фонд, податкову, стосовно майна та доходів боржника. Старший державний виконавець Ірина Козін розповідає, як доводиться працювати. Направляємо виклики, звичайно, телефонуємо, якщо у нас є номер телефону. Якщо, так як особисто транспорту служби нашої немає, то ми використовуємо кожну можливість, щоб приїхати до боржника. Тому хто до нас звертається, просимо, але ми все ж таки виходимо і розшукуємо даних боржників. Також у нас, якщо боржник не з'являється за викликами, ми звертаємось до суду про примусовий привід. Ми разом з пані Іриною їдемо до чоловіка, який роками не сплачує аліменти на дитину. Щойно ми були на виконанні по виконавчому провадженню, яке перебуває на виконанні у відділі вже з 2005 року. Це справа про стягнення аліментів. Станом на сьогодні боржник має заборгованість більше 60 тисяч на утримання своєї дитини. І на даний момент він всіляко ухиляється від сплати аліментів і навіть переховується, тому щойно нам довелося їздити, розшукувати його по порятину. Ну, як бачимо, так його застати вдома і не вдалося. До речі, якщо мова йде про злісних неплатників, може бути відкрите кримінальне провадження. Усі неплатники внесені в єдиний реєстр боржників аліментів.